Вітаю вас, шановні друзі, і вітаю вас, шановний пане папу. Добрий день, слава Україні! Героям слава! Пане Павле, спочатку я представлю, звичайно. Дуже вам вдячна, пане Павле, хотіла сказати. Ми матимемо розмову та зробимо тижневий огляд новин на фронті з Павлом Лакійчуком. Павло Лакійчук – це військовий аналітик, професійний і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павле, сьогодні вночі знов над Києвом дуже гучно бахало, і мені особисто здалося, що це були знов збиті кінжали, бо так дуже потужно, дуже громко це було, гучно, вибачте. А зараз читаю, що нібито шахеди знов міняють тактику орки, що взагалі з ракетними обстрілами, як ви зараз бачите те, як орки намагаються нам зашкодити? Тактику застосування та проведення повітряних ударів росіяни вдосконалюють постійно. З кожним обстрілом вони намагаються шукати уроки, недоліки, які можна усунути, і дещо вдосконалювати свою стратегію і тактику цих ракетних і безпілотникових ударів. Очевидно, що за останні дні, ну, власне, за останній місяць вже проводиться чергова операція по ударам ракетним по території України. Майже щодня проводяться ракетні чи безпілотниками нальоти. Швидше за все, одною з основних цілей зараз є це ураження наших сил тилу, розосереджених резервів, матеріальних резервів. Залишаються цілі удари по енергетичній інфраструктурі. Це ніхто не відміняв, але вже не так легко її зачепити, досить добре прикрита вона засобами протиповітряної оборони. Залишаються удари, ну, я тут навіть не знаю, чи це вони цілять по центрам прийняття рішень, як вони люблять говорити, чи ще по яким цілям, фактично кошмарення наших міст і сіл. Дізнатись, куди вони цілили, краще не дізнаватись, тому що це не найкращий спосіб пропустити їх всіх, щоб побачити, куди вони хотіли влучити. От. Летять ракети і дрони на наші міста. В чому нові відмінності? Ну, от ми вже говорили про масовані обстріли високоточної зброї, потужної зброї, які вони мають, кінжалами і іскандерами, коли вони їх застосовують в груповому нальоті, намагаючись пробити нашу протиповітряну оборону. А от такі, як сьогоднішньою ночею, вночі був наліт шахедів, ну, безумовно, зважаючи на кількість одиниць, можливо, навіть це рекордний, з півсотні було їх, очевидно. Київська військово-цивільна адміністрація говорить про збиття понад 40 безпілотників. Додайте до цього, ще певна частина пішла на Житомир. І, ну, подивимось, можливо, 50 одиниць було десь так. Ну так, вони одна машина, пускова установка, так, чи навіть пускова установка. Це 8 одиниць, от 40 – це 5 машин. Ну, 6 машин, можливо, 48. Ну, подивимося. Факт той, що і поганий факт. Хороший факт, що всі або майже всі безпілотники навіть при такій кількості були збиті. Погане те, що от такими масовими нальотами безпілотників вони, крім того, вираховують нашу
систему протиповітряної оборони, щоб врахувати це при ракетних нальотах. Тобто сьогоднішній наліт, нічний наліт з суботи на неділю, не просто привітання українців киян з Днем Києва, а й можлива підготовка до удару вже ракет, яким може протягом 2-3 діб після цього світу. І крім того, ми витрачаємо коштовні ресурси для збиття цього непотребу. Ну, звісно, витрачаємо і на відносно дешеві шахеди, і на дорогі крилаті ракети чи балістичні ракети. Цінність ресурсу нашого для нас в тому, що кожна ця бляшанка, кожна ракета летить, вона несе боєзаряд. І неважливо, чим його донесуть, там це іранським шахедом чи супернавороченим кинжалом. Якщо він потрапить в свою ціль, буде велика біда. Тому протиповітряну оборону економити не можна. Так, так, це я розумію. Пане Павле, що відбувається на Бахмутському напрямку і загалом на фронті на цей час і взагалі що сталося за тиждень? Орки, звичайно, лікують, в них свято, в них Бахмут взяли, насправді знищили. І оцінка цієї операції, загалом, як ви бачите події на фронті і оцінку цієї операції. Бо знов таки, читаючи аналітику, я бачу різні оцінки і бачу навіть як наше досягнення, тому поясніть це. Ну, давайте з Бахмуту. Ще щонайменше 2 місяці тому думки експертів і військових серйозно розходились, що робити з Бахмутом. Відходити на панівні висоти, на зручні позиції західніше Бахмуту, через те, що противник охопив місто Мішок, фактично загрожуючи оточенням, і вести там оборону, чи продовжувати вперту оборону в місті. Обидва варіанти оборони, але мають відповідно різні наслідки, різні і вимагають різного характеру воєнних дій, різного характеру, різної кількості ресурсів для оборони. От воєнне вище військове керівництво України прийняло рішення про те, що продовжувати оборону міста, незважаючи на просування противника, максимально уражаючи його живу силу, техніку, наносячи йому максимальний урон. Ще 2 місяці вагнерівці, ті російські військові, метр за метром, декілька метрів в день пробивалися в Бахмуті, руйнуючи фактично місце, зводячи його на ноль. Ну і на днях Пригожин заявив, що його бандити Бахмут взяли, і що вони відходять, як і обіцяли, з поля бою, залишають місто російській армії. Як реальна ситуація? Дійсно, оборона Бахмута зараз зосереджена на Бахмутському напрямку, так я б скажу. Наші військові перебувають на західних і південно-західних околицях Бахмуту. І частково контрнаступальними діями просунулись на півдні і на півночі від міста, також на
більш зручної позиції. Тобто загрозу оточення угруповання сил нівельовано фактично, це вже неможливо. Більш того, наші війська навпаки починають нависати над флангами противника, загрожуючи йому вже оточення. Отже, задум Генерального штабу, задум Вищого військового керівництва України був гарний, і він повністю вдався. Американські, якщо не помиляюсь, чи британські аналітики, розвідка повідомила, що за ці бої в Бахмутській м'ясорубці російська сторона втратила щонайменше 100 тисяч особового складу. От дійсно всі сили, які у них були сконцентровані для проведення наступальної операції на Донецько-Луганську-Харківському напрямку взимку, вони були знищені, перемолоті в цих оборонних боях на лінії Бахмута-Авдіївка-Мар'їнка. Зараз, як повідомляють російські джерела, наші теж підтверджують цю інформацію, вагнерівці дійсно відходять з Бахмуту, передають позиції ДНРівцям на флангах, де найгостріше, там, де наші військові продовжують спроби прориву ворожої оборони або витіснення його. От на панівних висотах перебуваючи, і на півдні, і на півночі, там росіяни концентрують десантників, ну, власне кажучи, від того їм не легше. На інших напрямках ворог продовжує спроби наступальних дій. Це на півночі, в районі Трикутника, там Лиман, Сватово, далі трошки до Куп'янська. Спроби наступальних дій, але наші військові тримають міцну оборону, більш того, здійснюють контрудари і контратакують противника. На півдні, на Авдіївському напрямку, також спроби наступу противника. Ну, день на день не приходиться, там теж наші воїни наносять удари по флангах, намагаючись це ковш цей розширити. І, ну, ситуація дещо схожа на ситуацію в районі Бахмута. Як доповідають, сектору просування у ворога або немає, або незначно. Далі Мар'їнка, бої важкі, ворог намагається наступати. Ну, на півдні Вугледара день на день не приходиться. Зараз активних наступальних дій ворог не веде. От вся лінія, де зараз гаряче. Ну, звісно, на цьому тижні відбулися відомі події з рейдом російських. Це ми окремо обговорили. Російських добровольців на Білгородщину. Ну, це ми не будемо вважати районом бойових дій Збройних сил України. Це інший театр. І ми, я думаю, поговоримо про нього окремо. Так. Пане Павле, от дивіться, загалом, коли я чую все, що ви розповіли, загалом картину, да, того, що відбувається в країні. Ну, звичайно, в нас війна, тому воєнна картина – це те наше буття в країні. В мене враження, що стався перелам. Бо раніше ми розмовляли, і була постійна ситуація дуже важка, але контрольована, ну, якщо підсумувати. Зараз
Вони видихлись, вибачте за російську, вони здулись, вибачте знов за російську, і все. Вони вже продемонстрували всі свої можливості. Все, нема чим далі робити наступний хід та вражати Україну. Все, що могли показати, вже показали. Все, приплили, як то кажуть. От таке враження, можливо, я помиляюсь. В Бахмуті потрапили тепер вже війська так званої ДНР в той самий мішок, який Пригожин та інші створювали для українців. Самі собі вирили яму і самі в цьому мішку опинилися, так же ж? Ну, як вам сказати, те, що ви говорите як факт, це зараз воно більше тенденціями проявляється. І те, що бої тривають важкі на Сході, це не змінилось. Бої серйозні, важкі. Але ситуація, ну, не просто контрольована, мені здається так, в ситуації певний перелом відбувся. Да. І чи дозволить, я хотіла спитати, чи дозволить Путлер Пригожину вийти, особливо після того, що він там погрожує революцією в своїй останній інтерв'ю. До речі, чи ви посміхались, поки ви розповідали про серйозні важливі речі про Бахмут, то глядачі скажуть, що я не сповна розуму. Я згадала відразу, що не сам, не весь виходить Пригожин, а залишає Бібера та Доліка. Не весь Пригожин виходить, двох найміцніших своїх воїнів лишає там. Тому ми вже бачимо, що Путлер дозволив, не дивлячись на те, що погрожує революцію, каже, що замість демілітаризації зробили другу армію в світі з українців, це ж все наговорив Пригожин. Ну, звичайно, перша в світі армія – це банда Пригожина, який втратив, як ви сказали, 100 тисяч своїх головорізів в Бахмуті. А друга – все ж таки армія – це українці, каже Пригожин. І не дивлячись на це, його виводить, хоча він ставить під сумнів взагалі всю цю спецоперацію, її наслідки, тим не менше. Ну, тобто, виглядає так, що справді це один з говорящих голів самого Путлера, який таким чином впливає на Шойгу. Ну, через цього Пригожина на Шойгу. Адже треба на когось повішати невдачі. І ось тепер виходить цей звіт, це все ж таки Пригожин. А тим часом інші росіяни завдають удару по Білгородщині. Ось це якось поясніть загалом. Ну, що стосується відходу Пригожина, мені здається, я не переконаний, але здається, що Пригожин вже не слухається і Путін. Він сказав, що буде відходити. Фактично він ставить Герасимова і Шойгу, і командувача там сектору, перед фактом. Або вони підводять йому заміну його вагнерівцям, або там нікого не залишається. І в внутрішньополітичному дискусі Пригожин вже виглядає не просто як противник, очевидний противник Шойгу, а, ну, власне, як фігура, яка претендує на якусь постпутінську владу. Щонайменше, ну, очевидно, що те, що робить Путін, Шойгу, пардон, виглядає воно так, як втеча від відповідальності. Знаєте, на той період, коли будуть шукати винних програші Росії, Пригожин хоче бути не серед тих, серед кого шукати винних, а щоб серед тих, хто шукатиме цих винних і вішатиме там через стрілу. Що стосується ситуації на Білгородщині, дійсно,
не всі росіяни орки, які воюють проти України в той чи мірі. Є і хороші росіяни. От хороші росіяни – це ті росіяни, які зі зброєю в руках ведуть боротьбу з режимом Путіна. Вони зараз на українському боці. Ну і от два структурних підрозділи воєнізованих формувань російських провели рейд Білгородщиною, зайшли з української території, пройшлись ну, такими цікавими місцями, до слова, в районі Грайвера на сховищі ядерних боєприпасів, фактично на кордоні з Україною. Власне кажучи, сам факт його існування свідчить про те, що Росія, навіть готуючись до війни з Україною, не уявляла, що за цією смужкою кордону можуть вестись також бойові дії. Тобто, ну, такий дуалізм. Ми нападаємо на Україну, війна буде там. У нас її не буде. Ні, ну, виявилося, що вона є не тільки в Криму. Зараз сам губернатор Білгородської області бідкається, що куди він не поїде, там обстріли, там стрільба, пальба. Хай звикають. Не тільки ж нам ця біда має бути адекватна відповідь. Отже, якщо і серйозного тактичного значення цей рейд білоруських, російських добровольців не мав серйозного, тим не менше, як розвідувальний захід, він був цілком ефективний. По-перше, він продемонстрував дірявість російської оборони на прикордонних районах з Україною. І не тільки дірявість, а взагалі слабкість і фактично відсутність таке. Легеньке решетце. Знову ж, росіяни зовсім не очікують, що українці з чимось їм будуть відповідати на їхні агресивні дії. Тим більше по території Росії. Такий от парадоксальне таке в них мислення. По-друге, в ході цих рейдових дій були визначені угруповання сил, місця дислокації сил. Ну, я переконаний, що всю цю інформацію зібрану про противника російські добровольці передадуть відповідним розвідувальним органам України, і вона буде використана в подальших бойових діях. Дійсно, ну, створити там зону безпеки 100-кілометрову, чи скільки там, як вони обіцяли, вздовж російсько-українського кордону, такими силами вони не створили, але, ну, як то кажуть, за діл зроблено. І я сподіваюся, що це не кінець історії. Але багато хто каже, пише, що не мала ця така військової мети взагалі, лише інформаційний шум. І найгірше, що мобілізує суспільство на Росії на користь Путіна. І справді нібито є такі дослідження, що на Білгородщині більше осіб підтримують війну, оскільки вони вважають, що вони не в небезпеці від України і треба відповідати. Ви з цим не погоджуєтесь, як я зрозуміла, і цілком скоріш позитивно оцінюєте результати цього рейду російського добровольчого корпусу, і в них є ще групування «Свобода Росії», «Легіон Свобода Росії». Ну, одне діло, коли політологи там, наприклад, оцінюють результати якихось воєнних операцій, у них одне бачення. Військові оцінюють їх по-іншому. У них інші критерії, інше бачення. Я більше скажу, не всі військові однаково оцінюють результати тих чи інших бойових
наприклад, артилеристам там один інтерес, у танкістів інший інтерес, у розвідників третій. Тому я відношусь до однієї з груп військових, які вважають подібного роду рейдові диверсійно-розвідувальні дії корисними заходами, адже якщо вони здійснюються підготовленим особовим складом. Кожна така вилазка, вона дає значно більше інформації, ніж воно виходить наверх, на публіку. І тому корисно. Що стосується якихось політологічних чи політичних результатів, я не готовий оцінювати, як збільшується чи зменшується підтримка Путіна росіянами, від того, готові наші військові звільняти Крим, чи від того, що наші військові будуть, як Подоляк сказав, створювати зону безпеки вздовж наших кордонів на період, коли ми досягнемо перемоги. Да. Ось і ми цього тижня атакували росіянців. Там було одного разу, що за добу в 6 регіонах були атаки українських безпілотників. Ще ми пошкодили їх корабель, який називається «Іван Хурс». Ось про це розкажіть, будь ласка. Спочатку тоді я, як моряк, розповім про морських безпілотників. Давненько не чути було про них, так? Давненько відносно. Остання атака була в Стрілецькій бухті Севастополя. Цілком успішно. І, ворог реагував, але атака на Курса, вона відмінна дещо. Справа в тому, що коли наші безпілотники здійснювали удари по кораблям, чи так скажемо, невідомі безпілотники, які у нас є, здійснювали удари по кораблям Росії в Севастопольських бухтах, це стаціонарні цілі в чітко визначеному районі. Тобто, їх координати завчасно відомі, вони незмінні. І це один характер дій. Атака корабля у відкритому морі – це інший вид дій, тому що корабель – це рухома ціль. І одиничний корабель ще складніше виявити і тим більше атакувати. А корабель, який ще на значній відстані перебуває від наших берегів, від російських, то це третя складність. І три ці складнощі були операторами дронів вирішений, корабель був атакований. Тут є ще пара нюансів, на які слід звернути увагу, аби розбити пропагандистські заяви російських політиків, російських пропагандистів. Перше, про те, що начебто корабель цей. Перше, це хто такий Іван Хурс? Іван Хурс – це розвідувальний корабель Чорноморського флоту. В принципі, він не мав попасти на Чорноморський флот, така його судьба. І тут цікава історія теж до слова. Він будувався для Тихоокеанського флоту. Але коли вже був майже готовий, відбулася в Чорному морі цікава подія. В квітні 2017 року, розвідувальний корабель Чорноморського флоту «Лиман» повертався з бойової служби в Середземному морі, там біля берегів Сирії. І коли вже лиманці пройшли Босфор, добряче командування корабля
накинула шила. Дуже, видимо, добряче, тому що і вахтовий офіцер, вахтовий офіцер, і командир були не зовсім тверезі, так скажемо. І що призвело до того, що, як кажуть російські військові, в умовах густого туману, насправді туман цей впав ще їм в період кампанії, зіштовхнулись з скотовозом. Судном, яке перевозило 8 тисяч овець. В результаті зіткнення лиман отримав дірку в борту. Баранів з лимана п'яних пересадили на борт овцевоза, ну і доставили до Туреччини. Зрештою, лиман... А це був турецький якийсь овець віз? Турецький корабель? Купець цей був під прапором того, але це нічого не значить. От, власне, везли овець з Румунії, якщо не помиляюсь, в Туреччину, от, чи кудись ще далі, а власник, вони завжди важко їх вирахувати конкретно, він був татарин чи турок. Тому в народі називали цей контейнеровоз Ашотом, Ашот, який зіткнувся з лиман. Хоча назва там дещо складніша. Ну, до слова, вони міняють ці назви раз на 3 роки, як власник закінчиться. От, ну і через 6 років десь в цьому ж місці зіткнувся з невідомим предметом розвідувальний корабель того ж дивізіону Чорноморського флоту Іван Хурс. От, очевидно, що барани з Ашота шукали свою жертву, вони там зачаровували місце для них, хай звикає. Отже, після втрати лиману у Чорноморського флоту залишилось фактично 3 розвідувальних корабля «Приазов», є ще 2 маленьких, це недостатня кількість. І курса, який планувався для ТОФу, передали в склад Чорноморського флоту. От так він з'явився, це найновіший розвідувальний корабель Чорноморського флоту, який здатний вести радіо і радіотехнічну розвідку у кахеді по зоні, в ультракороткохвильовому, короткохвильовому діапазоні, в гідроакустичну розвідку. Він може здійснювати пелингування об'єктів радіовипромінювань. Ну, взагалі, такий шировиконувати широкий спектр завдань. Що він, власне, робив протягом цієї війни, вторгнення росіян в Україну неодноразово. Останній місяць він курсував центральній і західній, центральній і південно-західній частині Чорного моря. Втім, цю атаку росіяни намагалися в пропагандистських цілях використати максимально на свою користь. Тому що відразу було заявлено, що українськими дронами був атакований корабель, який зайшов через протоку Босфор в Чорне море по зерновому коридору. Ну, це брехня, тому що протока Босфор закрита для кораблів Чорноморського флоту, для російських військових кораблів. І українських теоретично також, якби вони були, через те, що триває збройний конфлікт в Чорному морі, Туреччина закрила цю протоку відповідно до конвенції Монтрео-34 і чітко цього дотримується. По-друге, потім було заявлено, що це корабель, що атака корабля відбулася з зернового коридору.
Це теж брехня, тому що пуск ракет здійснювався цих дронів швидше за все з українського узбережжя. Росіяни самі пізніше приводять можливі варіанти, де перебуває пункт управління цими дронами, я не буду повторюватись. І ну, не думаю, що це має сенс відповідати. Там воно чи не там, достовірно ніхто не може сказати. По російським джерелам, от десь на півдні України. Третій момент, коли вже стало очевидно зрозуміла брехня ця, росіяни заявили, що це було спеціальне гідрографічне судно, яке здійснювало охорону підводних газових трубопроводів, які ведуть з Росії в Туреччину, в турецькій економічній зоні. І це була така, фактично своєю груддю прикрили південні потоки російські. Насправді це теж брехня, тому що перше, в турецькій економічній зоні є територіальні води Туреччини, 12-мильна зона, а є економічна зона, це міжнародні води, де будь-який російський військовий корабель є законною ціллю для військово-морських сил, для засобів ураження України. Курс, він перебуває під прапором, військовим прапором російського флоту, він озброєний, більш того, це не просто корабель, це озброєний корабель. І третє, він не може забезпечувати безпеку трубопроводів, тому що він не є спеціально обладнаним. Знову ж така брехня розрахована більше на турецьку аудиторію і на міжнародну аудиторію, які не знають, що це за судно і що воно там робило. Фактично, якби признались, то росіяни сказали, що курс – це судно, яке було атаковане морськими дронами, воно перебувало під берегами Туреччини, в тому числі через те, що вело радіоелектронну розвідку в процесі виборів в Туреччині, які, до слова, другий тур відбувається сьогодні. От. Безумовно, крім задач по веденню розвідки об'єктів на території України, РЗК мав задачі по військово-політичній розвідці, по розвідці урядових каналів зв'язку Туреччини, по розвідці угруповання сил держав НАТО, Туреччини, Румунії, їх військово-повітряних сил, морських компонентів тощо. От така ситуація. В результаті. Тобто він розвідував не лише все, що стосується України, а загалом стосується НАТО в цьому регіоні. Так? Так, всіх суміжних країн в цьому регіоні, в тому числі Туреччина. І ще він міг бути корисний орган в наведенні на Україну ракетних обстрілів. Ну, в чому особливість ще короткохвильової розвідки і ультракороткохвильової? Для точного визначення місцеположення джерел випромінювання тих чи інших радіоелектронів, в тому числі там засобів протиповітряної оборони, для цього використовується спосіб декількох пелингів, пелингування там зазвичай по трьом пелингам. От, і для цього, для формування цієї пелингаторної бази необхідний росіянам потрібен був такий рухомий пелингатор, який розташовувався не в Криму, не на території Росії, а десь південніше, південно-західніше. От таку роль
пеленгатора такого, одного з цих трикутних пеленгаторів, відігравав і це Іван Курс, який у взаємодії з третім радіозагоном на хуторі Лукомському в Севастополі і іншими підрозділами радіоелектронної розвідки на території вже Російської Федерації безпосередньо пеленгували, фіксували наші джерела радіовипромінювання, спрямовуючи таким чином на них ракетні удари. Що відбулося з російським кораблем? Очевидно, що атака дронами дійсно відбулася. Це підтверджують кадри, які ну, підробити неможливо з одного з дронів, який стикається з цим кораблем. На жаль, на дно він не пішов. Його змогли дотягти до Севастополя, де він зараз перебуває на одному з причалів в південній бухті Севастополя. Не дуже він, як той таракан. Ну, здохнуть не здох, але здоров'я того немає. Очевидно, в ході боротьби за живучість корабля довелося росіянам здійснювати контрзатоплення відсіків на правий борт, тому що дірка в отвір в корпусі в лівому борту, то щоб підняти його вище ватерлінії, вище від води, їм доводилось притоплювати іншу частину корабля. А це значить, що корабель чекає тривалий доковий ремонт, тривалий ремонт кабель трас. Можливо, це ще ураження було в кормову частину, можливо, і ремонт валопроводів головної енергетичної установки. Ну, коротше кажучи, десь на місяців на 6 корабель виведений з ладу, а заводчанам, ремонтникам доведеться замість того, щоб обслуговувати, готувати до нападу на Україну якісь інші кораблі, ремонтувати цей корабель. Ну, і в цьому плюс. Пане Павле, ще ж ми атакували Російську фашистську федерацію дронами в різних областях. Що нам так там вдалося? Бо росіяни повідомляють, що всі атаки були неуспішні, нічого ми не знищили. А як насправді? Насправді вони брешуть. Насправді значна частина з цих атак була спрямована на російську енергетичну інфраструктуру. І не тільки російською, але й на окупованих територіях. От в Чорноморському басейні, в Причорномор'ї удари були спрямовані на об'єкти нафтозбереження, нафтобази, нафтоперекачки, місця, де накопичуються паливо-мастильні матеріали, так, в принципі, і на об'єктах північніше, на об'єктах нафтопроводів в центральній частині Російської Федерації. Це, ну так, очевидно, перша група цілей. Друга група цілей – це склади з боєприпасами і військові частини. Також не тільки на окупованій території, безумовно, важливо, що це удари по оперативним тилам противника. Це Мелітополь, це Бердянськ, це північ Криму. Але важливі удари в глибині території Російської Федерації. Частина з них була успішна, частина дрони там не долітали з тих чи інших причин. Ну, треба розуміти, чим далі цілі, тим важче їх уразити. І швидше за все, там, де уразити не вдалося, будуть повторюватись спроби. Ну і третя група цілей – це об'єкти повітряних сил, об'єкти повітряного нападу противника, бавовнила на різних аеродромах, в тому числі
в Севастополі на Качі. А це ось купа різних об'єктів, все воно вкладається в загальну картинку цього формування поля бою для контрнаступальної операції Збройних сил України. Ось свіжа новина, що в Бердянську наші воїни влучили по позиціях росіян, і там нібито дуже багато окупантів стали, як то кажуть, двохсотими. А перед цим ще була атака на Маріуполь, так само, здається, успішна. Про це, може трошки більше знаєте. Ну, в Бердянську там за добу, якщо не помиляюсь, дві бавовни були, обидві в районі заводу Бердянськ-Кабель, там, чи Імонт-Порту. Азов-Кабель. Так. Азов-Кабель, да, я вибачаюсь. Ну, хто в Бердянську був, знаю, там от на горі і там ближче до порту. Там у росіян були і казарми, і склади, і якщо джерела повідомляють, що багато було 200 противників, це добре. Те ж саме стосується в Маріуполі. В Маріуполі удари наносяться по району заводу Ілліча, та, ну, власне кажучи, там, де ворог формує склади боєприпасів, склади тилові, туди прилітає. Да, чудово, це добрі новини. Пане Павле, а що стосується ось заяви Лукашенка про те, що перекидається російська ядерна зброя до Білорусі? Це вже не схоже, що це лякалки? Це погроза нам тактичною ядерною зброєю? І що взагалі про це варто думати? І чи варто думати, звертати на цю новину взагалі увагу? Ну, звертати треба увагу. Тут, мені здається, у Лукашенка кожен день треба звертати увагу на всю, на будь-яку його заяву, тому що кожна із них може стати історичною. Кажуть, що Лукашенка там при смерті в Москві лежить. Так що будь-яка його заява може стати останньою. З цієї точки зору вони цікаві. З точки зору безпекової, ну, власне кажучи, що в Росії міняє ця заява Лукашенка? Буде там розміщена тактична ядерна зброя чи ні? Якщо будуть наноситись удари по Україні тактичною ядерною зброєю, то нам байдуже, вона буде, ця атака буде здійснюватись з Брянської чи з Білгородської області чи з Мінської. Військові наші готові до відбиття повітряних атак з усіх. І до слова, якщо Україну будуть атакувати, там, я думаю, що будуть ядерною зброєю, не дай Бог, звісно, то будуть атакувати з акваторії Каспійського моря. З тих же причин атаки з фугасною бойовою частиною ракетами здійснюються звідти. Тому що ракети можуть просто не спрацювати і падають вони туди на дно морське. Навряд чи хтось буде ризикувати в інший спосіб. Але от такі додаткові загрози вони спеціально створюють. І це в першу чергу спрямовано не на Україну, а на європейців. Що знову, як європейці не витримають цього психологічного тиску, будуть, ну, змусити європейців втратити неспокій, втратити впевненість, змусити їх хаотично, панічно, в цьому мета. В нас ще там, я так думаю, от по заявам досить стриманий. Заявам європейських лідерів ці заяви свідчать про те, що насправді тактика росіян не спрацьовує. Насправді в Європі вже от до цих погроз звикли, реагують на них адекватно і розуміють, що
Не треба панікувати, треба бути готовими до оборони. Просто готуватись до протистояння. Якщо ракети полетять, вони мають бути збиті. Збиті, так. Ось стався новий Рамштайн. Про що він вам каже, цей новий Рамштайн? Що там було досягнуто? Я ще про ракети доповню. Мене дуже зацікавило заява Такаєва. Це президент Казахстану на Євразійському економічному форумі в рамках Євразес. От, який від імені членів держав середньоазіатських членів цієї організації підконтрольної Путіну висловив занепокоєння висловили вони, тому що сказали, в заявці звучало приблизно так, що є держави нормальні, ці організації, які представляють самі себе, а є Росія і Білорусь, які невідомо кого представляють. От навіть ядерна зброя у них одна на двох. Так? І хто за неї відповідає, хто за її застосування відповідає, нікому не зрозуміло. Казахстан має право на таке занепокоєння, адже це одна з трьох держав, які в 94-му році, пострадянських держав, які в 94-му році відмовились від ядерної зброї. Це була Україна, Білорусь і Казахстан. От такі справи. Що стосується Рамштайну? Секундочку, це теж важливо. Тобто ця його заява була саме натяк на ядерну занепокоєння ядерною цими погрозами Росії, так? Безумовно. Ага. І непокоєння, і, я так скажу, занепокоєння брудною ядерною грою Росії. Угу. Адже росіяни такими рухами, то виходячи з міжнародних угод по ядерному стримуванню, то переміщуючи ось у ядерну зброю, невідомо куди і невідомо як, вони створюють момент цієї ядерної невизначеності, намагаються його створити. І для європейців, для американців їхні дії вже, вони до цього морально і технічно готувались, і такі рухи Москви не досягають своєї цілі, не є такою ядерною невизначеністю. А от для третього світу, для держав пострадянських, для сусідів тої ж Росії, от вони якраз є страшними. Вони не знають, як будуть розвиватись події далі. І не маючи ядерної зброї в своїх арсеналах, спираючись тільки на конвенційні збройні сили, вони не хочуть бути втягнуті в збройний конфлікт. А тим більше не хочуть, щоб ядерний попел з Росії сипався на їхні голови. Так, цього вони не зможуть уникнути, якщо що. Просто не зможуть. Бо я завжди постійно думаю про цей Каспійський басейн, да, звідки оці нелюди нас атакують. Постійно, це вже другий рік. Бажаю цьому, як його, Астрахань, чи що там, звідки їх центр базування тих сил, які нас атакують з початку повномасштабного вторгнення. А Казахстан, він десь там поруч, він десь там близенько. І ось, да. І мені цікаво, взагалі цікаво. Якщо б я була мешканкою Казахстана, я б про це перш за все думала. Ви близько з нами кидаєте ракети, а колись прилетить ответка, як то кажуть. І чи не зачепить нас оцей Казахстан, Туркменія, що там ще є? Я б на їх місці хвилювалась. І казала б, хлопці, Каспійська зона – це не ваша особиста, це не ваша внутрішня водойма. Це ми тут всі мешкаємо. І коли ви звідси здійснюєте атаки, ви ставите під загрозу відповіді нас всіх. Якого біса?
Ну, мені здається, це перше запитання, яке має виникати в голові кожного казахстанця. Чи я щось не розумію? Ну, насправді, Каспійське море досить, має досить унікальний статус. Це, між іншим, це ж озеро. І після розпаду Радянського Союзу тривалий час йшли перемовини щодо розділу моря Каспійського, його демілітаризації. Втім, з демілітаризацією не вийшло, і Росія домінує в цьому. Що хоче, то й робить. Що там домінує? Це, м'яко кажучи, домінує. Що хоче, то й робить. Це Іран, Азербайджан, Росія, Казахстан, Туркменістан. І держави, деякі держави, не скажу за всіх, деякі держави басейну Каспійського моря висловлюють безумовно серйозну занепокоєність ситуацією. Дивіться, між Туркменістаном і Азербайджаном прокладено підводний транскаспійський трубопровід. Між Казахстаном і Азербайджаном курсують, поки трубопроводу немає, але там курсують танкери з нафтою, які доставляють її в трубопроводну систему Баку-Тбілісі-Джейхан. Це нафту і газ, і ті пуски російськими літаками ракет з акваторії Каспійського моря, вони можуть призвести до серйозної катастрофи в басейні цього регіону. Про це говорять експерти і азербайджанські, казахстанські, туркменістанські. Говорять про те, що от ті запуски ракет, і те, що ракети недостріляні падають в Каспійське море, вони задають шкоди фауні Каспійського моря. Щось схоже відбувається з тим, що зараз у нас в Чорному і Азовському морях. У нас гинуть там дельфіни, азовки, а в Каспійському морі дельфіни і ці каспійські тюлені. Через те, що їх вбивається гідродинамічний удар від вибухів російських ракет. Так це відбувається громадськість, наукова громадськість протестує, але, на жаль, переламати Росію, яка домінує в цьому регіоні, політично домінує, дуже складно. Без спільних заходів на рівні, можливо, Організації Об'єднаних Націй, не знаю, можливо, на інших політичних майданчиках спільного тиску на державу-агресора, ну, поодинці ніхто крім українців, справитись. Так, так, це тільки Україна може вирішити це питання, але в нас поки що немає ракет дальністю 2000 кілометрів, щоб знищити це місце базування цих покидьків в Каспійському морі. Там вже 2000 десь кілометрів треба дострілювати. Да? Пане Павле, що стосується нового Рамштайну? Ну, якось вони вже тихесенько так проходять, ці Рамштайни. Я пам'ятаю ваше дуже влучне порівняння, таке, яке характеризує те, що відбувається порівняння з Формулою 1, коли просто гонка триває, а коліса змінюються на ходу, і Рамштайни таку допоміжну роль виконують. Але все ж таки іноді зустрічаю в коментарях від наших з вами глядачів обурення, що підписав ще в травні 2022 року керівник Сполучених Штатів Ленд-ліз, але Ленд-ліз так і не стався. Досі ми з вами вже
Ну, ми вже в передчутті F-16, але сподівались, коли підписували ленд-ліз, на інше, що буде рахунок не на десятки, а на тисячі допоміжних різних воєнних екземплярів воєнної техніки. Сподівалися трохи менше. Що там з новим Рамштайном, які ваші враження від нього? І про цей ленд-ліз, може, ви трошки скажете, щоб нашим глядачам відповісти, бо це докоряють нам. Що ви там розповідаєте про цих добрих наших друзів з Рамштайну, якщо порівнюючи з Другою світовою і ленд-лізом, які ми очікували, це крапельки, а не міцний потік допомоги? Ну, дивіться, спочатку я про тезу про ленд-ліз, можливо, повторюсь, я вже говорив. Ленд-ліз термін – це поняття, навіть воно від скорочення. Лендінг, лізінг – це програма кредитування і лізингування держав, яким передається зброя, для її, з її подальшою оплатою після закінчення війни. Саме так працював ленд-ліз і для Британії, і для Радянського Союзу, і для інших партнерів Сполучених Штатів. До слова, британці, наскільки я знаю, там десь років 20 завершили розплачуватися по ленд-лізу. Радянський Союз, ну, Радянський Союз, це Радянський Союз, він сказав, що не буду нічого розплачувати. Кому я должен, всім прощаю, як завжди. Должен, всім прощаю. Звична радянська прибаутка і стратегія існування. Отже, якщо запрацює ленд-ліз, то за цю зброю і допомогу нам доведеться платити. Те, що нам зараз надають переважно, це безкоштовна допомога від наших партнерів. Це значно важливіше. І здійснюється це за цілою низкою програм, які контролює то президент, то зараз у нас двопалатна підтримка в Конгресі, тому президенту Сполучених Штатів Америки зручніше працювати от за програмами без оплатної допомоги, які підтримуються Конгресом. Але якщо ситуація, відбудуться такі зміни, що підтримка України втратить свою підтримку в Конгресі, то президент може залучити механізми ленд-лізу, де управляє ними він згідно з законом про ленд-ліз для України, власне, один. Це така лазейка для можливих політичних бур в Сполучених Штатах. Що стосується обсягу допомоги, насправді період Другої світової війни, техніка і зброя, яка використовувалась, вона немає, зовсім не можна її порівнювати з тою, яка є зараз. По технологічності, по складності, і побудувати там 30 тральщиків в 41-му чи 42-му році, це все одно, що зараз побудувати 3, грубо кажучи. І тому не слід дивитись на ті обсяги, які виробництва, які йшли по ленд-лізу і взагалі для війни в той період. Адже, по-перше, військово-промислова машина розкручувалась там не один рік, 2, 3, 4 роки, 5 років, щоб вийти на максимальну потужність. Зараз військово-промислова машина дійсно і в Європі, і в Америці, вона дійсно тільки починає розкручуватися, набирати оберти. І тієї кількості зброї, яку ми хотіли б отримати, а наші партнери хотіли б нам передати, в світі просто немає. Ніхто не може передати нам щось, те, що він має. Адже треба залишати і на свою оборону, і передати щось Україні. От хто вираховують наші партнери, от такі відсотки від своєї оборонної потужності, яка з одного боку не серйозно не вплине на їх обороноздатність,
але допоможе Україні. От цей механізм Рамштайна якраз покликаний зробити так, щоб оці частини від оборонного потенціалу наших партнерів концентрувались в якісь об'єднані такі групи зі світу по нитці, як то кажуть. От. І цьогорічний Рамштайн, цей останній Рамштайн, він мав звичні вже результати. І як проект кажуть наші американські партнери, покликаний допомогти Україні в тому, в чому якраз вона нуждається. І це перше, це боєприпаси. Кожного разу, коли говоримо про Рамштайн, за останні місяці, певно, ми говоримо про це. Боєприпаси, боєприпаси, боєприпаси. Боєприпаси для ствольної артилерії, боєприпаси для артилерії реактивної, боєприпаси для стрілецької зброї, ракети для засобів протиповітряної оборони, протитанкових засобів тощо. Друге найважливіше – це засоби протиповітряної оборони. На засоби протиповітряної оборони на цьому Рамштайні знову звертали особливу увагу, адже після певного затишшя, ну затишшя не назвеш, то що весняного такого легкого зменшення інтенсивності ворожих ударів, вона знову наростає, а питання стоїть про те, що Україні ще готуватися до контрнаступу, де засоби ППО потрібні для прикриття сил оборони. Третє і четверте – це бойові броньовані машини, ВТРи, бронетранспортери, танки, в тому числі питання обговорювалось передачі і підготовки «Леопард-1». Це дещо старіші танки німецькі, ніж ті, що ми вже отримали. Але там питання йде про значно більші обсяги поставок, значно більшу їх кількість. І, ну, певно, всім хочеться сенсації. Такою сенсацією можна назвати те, що на Рамштайні, як і обіцяли, вирішили, узгодили питання підготовки українських ключів для F-16. Визначилися, в яких країнах буде здійснюватись підготовка, і льотчики, і інструктори з яких країн прибудуть для проведення цієї підготовки, скільки вона триватиме, ну і всі інші технічні моменти, тому що готувати треба ще ж не тільки льотчиків наших, треба і технічний персонал паралельно готувати, щоб у разі передачі, які були всі готові, до їх прийому були готові всі. От ці такі складні логістичні питання, які раз на Рамштайні вирішувалися. Да, а Рамштайн, він і задумувався як робочий механізм, такий непублічний. І він так і функціонує. Дійсно, приємно, коли тут міністрів оборони за його результатами чи перед ним висловить, заявить черговий транш передачі зброї для України і техніки. Але ну, це не ключове. Насправді ці транші є якраз результатами попередніх Рамштайнів. Якщо про них не заявляли публічно, а часто про них і не заявляють публічно, процес триває, і незалежно від того, хто що говорить, працюють експерти, працюють військові, працюють політики. І нашим військовим, і політикам, і дипломатам роботи дуже багато. Все ж таки, завершуючи сьогоднішню розмову, трошки дьогтю, а ви прокоментуєте. Це цитата, це не мої слова.
Країни НАТО змусили Україну воювати так, як не воювали б самі, і зазнавати втрат, які самі не хотіли б зазнати. Таку думку висловив маршал авіації Королівських військово-повітряних сил у відставці Едвард Стрінгер у статті для Financial Times. Він підтримав передачу України винищувачів F-16, зазначивши, що це дозволить відновити перевагу українських військово-повітряних сил у небі та відтіснити російську авіацію. Це у свою чергу захистить як сухопутні війська України, так і критично важливу інфраструктуру. Однак треба врахувати і моральний аспект, пише він, моральний аспект. НАТО билося б з Росією спочатку, вигравши повітряну битву, а потім вже використовуючи перевагу в повітрі, щоб перевести більш ефективну наземну битву. Це ви взагалі про це постійно казали, вже неодноразово, він лише підтверджує. Враховуючи слабкість ВКС, це не здійснена мрія, але обмежені дотепер постачання Заходу, обмежені, змусили Україну вдатися до тактики подрібнення земель. Ми змусили Київ воювати так, як ми б не стали, і нести втрати, які б ми не хотіли. Він підкреслив, що Захід має змінити цю позицію, якщо хоче, щоб Росія справді зазнала поразки. І рішення по F-16 вважає великим кроком у правильному напрямку, але все одно є питання, а які F-16, з яким озброєнням, а з якою серцевинкою, якщо буде як з цими леопардами, а один, який вже старезні, то це не те, що треба. От як би ви прокоментували цю заяву цього пана Стрінгера? Чи він правий? Американським генералом цим згоден. Той характер війни, який Росія і Україна, зараз він більше характерний для пострадянських армій і не типовий для ведення бойових дій сучасними збройними силами Північно-Атлантичного альянсу. Вже, ну, щонайменше 30 років НАТО так не воює. Пригадайте всі, бо майже всі, операції альянсу, операції держав, членів альянсу. Ну, вони дійсно перше покладаються на повітряні сили. І будь-яка операція потрібна переглянути. Спочатку тривала зачистка з повітря, а потім вже доволі швидка і вже неминуча наземна операція. Все. Ні, ми таких можливостей не маємо. До слова, і противник наш таких можливостей, виявляється, немає. При всій перевазі в повітрі, по кількісній перевазі по авіації, ворог зміг тільки рік тому заявити, що він досяг панування в повітрі. А дулю з маком наші повітряні сили, наші засоби протиповітряної оборони поназбивали сотнями російських вертольотів і літаків і продовжують збивати. Тож ворог теж не має панування в повітрі. Що нам нададуть сучасні літаки покоління, ну, F-16, наприклад, або їм подібне. Зараз наша авіація відстає і кількісно, і якісно. Фактично, ті Су-30, Су-34, Су-35, які використовує Росія в повітряних боях, на покоління вони просунутіші, ніж наші МіГ-29 і Су-27. І технологічна перевага у них є, кількісна перевага є. І тому наші льотчики воюють виключно за рахунок майстерності і за рахунок ризика своїм життям. Отримання F-16 – це перехід вже на 4+ покоління, швидше за все, на 4-те покоління. Тобто, ну, щонайменше ми отримуємо рівні можливості і рівні вихідні умови в повітряних боях з противником. І це вже здорово. Дійсно,
F-16, F-16. F-16 бувають різні, як леопарди, навіть не леопард один, коли ми говоримо, нам починають партнери передавати леопарди 2. А леопарди 2 поляки, виявляється, передають 4-ї моделі, там іспанці 5-ї моделі, німці 7-ї моделі чи 6-ї, 7-ї, здається. Це насправді зовсім різні танки. Це одна сім'я Леопарда 2, а за своїми можливостями вони дуже різні можливості мають. Так і F-16. F-16 AB, я не знаю, вони є чи вже їх немає. Це взагалі денний винищувач, панування в повітрі. F-16 CD – це вже літак, який може виконувати задачі вночі. Та і ціла низка ще модифікацій, які все удосконалюють і удосконалюють ці літаки. І у різних держав вони різні. Знаєте, в мене є один старий знайомий, Володимир Супрун, він льотчик-випробувач, випрощаюсь, льотчик-інструктор, полковник, він вже на пенсії, він вчив тих асів, які учать сьогоднішніх асів захищати наше небо. Так він мені ще рік тому, от якраз десь в цих днях, каже: Петрович, ти там клопочи перед нашими хлопцями, щоб нам потрібні F-16, нам потрібні F-16V, тоді ми їм покажемо, де раки зимують. Але запам'ятай, нам потрібні F-16V, а не F-16B. От, знаю я вас, переплутайте бук. Щоб зрозуміти, F-16V – це одна, певно, найтехнологічніша модель F-16, яка була і зараз залишається, от передбачена як літак 4+ покоління, який мав забезпечити панування в повітрі до появи F-35. F-16V? Вікторі. А ми зараз не знаємо, які ми отримаємо, да? Ми ж не знаємо. А ми не знаємо взагалі ніякі... Це навіть, да? Тут ще й не сам літак. Літак – це платформа. Троя – це ракети, які використовують літак. І так, F-16 може нести весь спектр ракет, які авіаційних засобів ураження, які є на озброєнні НАТО. Але може, але чи буде у нас, які ракети до з тим F-16 будуть передані. Це теж ніхто ще не знає. Про це ще і переговори не починали. Отже, ну, говорити про ті можливості, які ми отримаємо разом з цими літаками, поки що дещо зарано. У нас вихідних даних зовсім немає. Ні кількості, ні видів літаків, ні того озброєння, які на них мають. Ясно, пане Павле, дуже вам дякую за змістовну і глибоку розмову, як завжди, дуже вдячна. І сподіваюся на її продовження. Кожного понеділка публікую я, і наші глядачі мають можливість глибоко розібратися в тому, що відбувається. Без зайвого оптимізму, який я зазвичай сподіваюся десь його набратися, оптимізму зайвого навіть. І все ж таки без розпачу, бо змінюються тенденції. От в мене знову враження, підсумовуючи всю розмову, таке, що тенденції змінюються. Вже європейці не так лякаються повідомлень про ядерну зброю, бачачи, як українці збивають носії потенційні цієї зброї. Да? Вже ми спокійно, так ніби це буденно, навіть не обговорюємо атаки по Росії. Куди можемо дотягнутися, там і атакуємо. Ще не можемо в Каспії, але я вважаю, що колись доживемо і до цього моменту, коли матимемо відповідно
зброю. Змінюються настрої, мені здається. І те, що ми говорили про Бахмут. Вже орки показали все, що можуть. До речі, не обговорювали це, але була за цей тиждень теж двічі цікава інформація від наших захисників і від цієї сторони про те, як поводяться їх штурмовики з ще одна зеківська банда «Шторм». 22 людини здалися в полон сімом розвідникам. А інша група цих штурмовиків зі «Шторму» зі зброєю втекла на Росію. Оце було б чудово. Сподіваюсь, що колись всі орки втечуть зі зброєю на Росію і там влаштують веселе життя тим особам, які вболівали за знищення України біля телевізору. Тому міняються тенденції і в цілому, якщо не випереджати події, не мріяти, як я, а просто оцінювати тверезо, то в цілому все одно все складається з кожним тижнем більш на наш бік, так? Так, так. Віримо в ЗСУ, віримо в перемогу. Дякую. Слава Україні, пане Павле. Слава, мирного неба і гарного вам дня. Це був Павло Кійчук, який є професійним військовим аналітиком і керівником безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». До побачення.